Командир бригади полковник. Виконуючий обов'язки військового комісара області, подполковник Юзюн Тарас Миколаївич. Ми зараз знаходимося на території. Кожна людина в Україні турбується за вас, хвилюється. Я об'їжджаю сьогодні всю країну. І єдине, що люди кажуть, це вони моляться за вас, за ваше життя, за ваше здоров'я, щоб всі повернулися додому живими, здоровими і переможними. Я настільки вірю в Україну, так само, як і ви в неї вірите. Вірю в те, що Господь не дасть сьогодні Україні програти. Тому що на нашому боці правда, справедливість, на нашому боці в тому числі і захист Господній, і це наша свята земля. І Господь не допустить, щоб нашу святу землю завойовували окупанти. Перемога буде на нашому боці. Слава Україні! В добрий час, мої рідні, і просто я вірю в мир. Дякую вам дуже. Дякую всім вам. Дуже дякую за те, що ви у нас є. Передайте родинам привіт. І родинам передайте, що все буде добре. Хай вірять, що ми не просто переможемо, а переможемо гідно і блискуче. Дякую вам дуже. Що в такий час дуже добре. Дякую. Господи Боже. Все буде добре і перемога буде за нами, завдяки вам. Дякую, що ви на нашому захисті. Родинам привіт передавайте великий, заспокойте, тому що все йде до миру і буде все добре. Дякую. Дякую дуже вам. Не знаю, не до всіх дотягнувся, не буду ваш строй ламати. Дякую. Тримайтеся, мої дорогі. Все буде добре. Слухайте, у вас дівчат тут більше, ніж вас. Хлопці. Щасливо вам.